Дякую, дякую. Так, шановні, 4:44, це карма. Загадуємо всі бажання. Загадуємо усі бажання. Зараз. Загадуємо всі бажання. Все. Ти не такий шалун, раз машину у батьків. О, Бог ти мой. Дякую, Влад, Жені, дякую. Поцарапав всім екран. Дякую, Влад. Все, молодці, всі загадали. Молодці, хто загадав, обов'язково все здійсниться. Бо Боєксік стане мільйонером. Угу. Я загадала, щоб стрім до 8 утра шов. Ти йди в баню, зараза. Тебе завтрака, господі. Тебе, до речі, яка година зараз? Мур-мур. Мур-мур. А тебе ж зараз третя, да? Наче 3:44 тільки. Чи ні? Пане, ти моя... за серце. Не на вас за серце трогати, ти що? Дякую, Влад, дякую, велике, дякую. Да. Та це в тебе, що ти дакаєш? Тебе дав, тебе третя зараз година. Ну, вже четверта. Дякую, дякую, велике, дякую. Дякую, Влад. Привіт, як діла? Кажись, молода. Привіт, Сергій. Все нормально, дякую. Як твоє життя? Молоде. Ще не дуже молоде. Так. Данка опять хоче води. І опять вона воду біля себе не поставила. Їх не бабай. Привіт, Вова. Привітики. Тьома, дякую за підписку. Я дуже хочу твою з моєї душі. Ого, як ти гарно написав. Гарно написав. Дуже гарно. Але не знаю. Тин-тин-тин-тин-тин. Блін, напевно, це найдовший мій стрім, типу, по часу. Що саме довго веду вночі так. Взаємна підписка в інсті. А ти підписався на мене? Данка, Данка. Данка, Данка. Та ні, чого та ні. Ні, типу, я маю в виду, що іменно, ну, п'ятий час уже, як не вела. Ні, ну, понятно, що не найдовший. По времени нет. Вона стрімує. Ти в час почала. Ну, так, да, я в час почала, я це знаю. Мене мама називає Даяна. Даяна? Даяна, то Діанка, да? Діана шім'я. Ой. Просто, ну, до п'ятої години ніколи не вела. Для мене це шок. Дана, я в тебе вже шостий час. Який шостий час? Ти що, який шостий час? Я не веду скільки стрім. Який шостий час, Владик? Що ти в мене шостий час? Не поняла. П'ять. Угу. Та блін, ну як я можу? Добрий... Олександр! Добрий... Доброго ранку, Олександр. Даня, 4 часа покраще. Та... Ти поняв. Він спить там, хай спить. Дякую, Влад, дякую велике, дякую. Влад, серце до серця. Давно ведеш? Ну, я почала до цього годинки вести. Перші годинки. Я зібрала госпіталь його. О, Бог ти мой, Радік. Радік, виходь з ефіра, ти що? Господи. Ой, як я цей рік ненавиджу. Надіюсь, що четвертий буде ліпше. А що в тебе сталося? Якщо ти можеш розповісти, розповідай. Тапаємо по екранчику. Тапаємо по екранчику, да. Ти моя вже вкрала. Що я в тебе вкрала? Що тебе вкрала? Ти якось так нестабільно їх ведеш, ті Польщі пропали. Да, я знаю, я Польщу взагалі пропала. І зараз якось, ну, веду, типу, якось вночі дуже пізно виходжу. А раніше я могла вести і в день, да, ефіру. Може, бачила, чи не аварія була мій знайомий? Ні, не бачила. Не, може, я не знаю, може, саме, що я у Чернівцях місто не запам'ятала. Олександр, молодець, лайкає. Тю. Коли ти їздила за кордон? Польщу я їздила. Польщу, Краків їздила. Дуже гарно, там дуже прям гарно. Тепер будеш, типу, регулярно? Ну, типу, да, вночі, да. Не знаю. Вдень хто знає, як. А вночі, блін, мені, до речі, дуже цікаво вийти в день. Угу. Давно не ходила в день. Я вже четверту шоколадку. Ого, четверту. Ну, ладно. Я також багато солодко їла. Дозволяю. В день. Да, в день. В день хочу вийти. А що, Боексік? А що ж таке? Я тебе потім і стукаю. О, Бог ти мой, спасибо. Ой. Так, Данкан спать. А я чай п'ю. Ну, да, вже ранок. Доброго ранку, Діанка. Приємного. Бо я сплю.
Так похорошала, тут на користь тобі ці поїзди, подорожі. Да, я прям сили набираюсь. Дякую, великий Олександр, дякую. Я набираю сили. Мені дуже сподобалось, Полін. І просто сподобалось те, що, знаєте, цей спокій. Ти відчуваєш там реально спокій на душі, прям капець. Добраніч. Спасіба, часу засну у вас на ефірі. Спасіба, Влад. Дякую. А, і тобі на добраніч. О, я голову так потримала, я ж, знаєте, хотілося прилягти. Відчуття таке надавило. Привітик, Дім, привітик. Влад, спасіба, капець, одаряєш мене сьогодні. Дякую велике, дуже приємно. Привіт, Міша. Хочеться тебе вірвести. Богдан, на чому? Дякую, аж підскакую. Так, ну видно, що якісь навіть, що якось навіть спокійніше. Ой. Так що, 5:05 чи бай-бай? Да, давайте 5:05 бай-бай. Подивимося. Ну, я думаю, да. Тому що, блін, Вінський. Спати надо. Надо спати. Хочеться. Ця-ця-ця. Хочеться. Да. Ну, блін, просто дивлюсь, 63 людини. Ну, ви бачите, що стабільність у нас? У нас стабільність. У нас є стабільність з вами. Надо, надо, ми не спимо. Ми тут всі хулігани. Я знаю, це не культурно. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Привіт, Владос. Владиків тут у нас дуже багато. Владиславів. Скільки тобі років? Ти що, я ж скільки разів це казала? Капець, мені 19. Правила нарушаємо. Нарушителі. Да, бачу, ростеш. Да, Владос. Ростем. Стабільність порука успіху. Да. А я знати не можу, на це і причину зараз відходжу. О, Бог, ти моя, яка? Ти дуже мила, дякую, це мені дуже приємно. Дякую. Ну, як ти ще не спиш? Міша, ми просто тут хулігани, ще не спимо. Отак от. Да, отак от. Хотілося б обняти тебе. Двоє, тянемося, тянемося. Треба, щоб прийняла за просто, тільки машина буде і все. О, Бог, ти мой. Спасибо, що тільки машина. О, що має тут такі запроводи, чи що? О! А, це провод якийсь, фу. Я мірю завжди. Жди. Дякую, Влад, дякую велике. Боже, 1024. Капець. Капець. Ай, та-та. Ой, та-та, да. Дякую, юзер, дякую за підписочку велике. 70 людей. Я в шоці. А де мої годинники? Що це Данка без годинника? Я в шоці. Ай, спасіба, спасіба, Влад. Цілуєш і цілуєш. То це прям розгром. Ай-яй, Ігор, дякую велике. Ой, щось, вже все. 69 людей.